Розповідаємо. Ой, ти що розповідати? Що? Резко руки отак вверх одеяло, хотіла ух сделать, застелить. И что? И оно как стрельнуло мне тут в спину, и все, и дышать перестало. Ну а ну как дыхание? Ну когда вдыхаю, оно вот это раз, и как спазмом таким прям вот сдавливает и все. Ага. И что, ничего не болело больше? Все было хорошо? Не, ну оно вот потихоньку, вот и раньше оно щемило, щемило. А это вот. Защемило? А это, на уже, год, да? Это уже решило, что да. Хорош. Как зовут? Вика. Вика. Ага. Что еще болит, рассказывай. Да все. Вот это только вот это оно меня защемило и все. Так само защипало? Нет, трошки легче было. А, это еще дуще, да? А это вообще... Так вот, если ты не будешь собой заниматься, будет так, что потом ничего не сделаешь, понятно? Ой. Так, волосы есть это самое? Ой. Резинка, а я сейчас попробую завязать. Да нет, нам надо шею будет делать, надо резиночку, на резиночку. Сейчас, сейчас. Так это когда случилось? Усё тики-тики. Так это тико-тико, и оно так уже, сейчас оно может нарости так, что завтра будет таке, что... Это хорошо, что тико-тико. Так, а ну подожди, кофту снимаем и стоим вот так по линии. А давление яке? А кто его знает, какое там давление? Что, никто его меряет? А сколько лет? 35. 35. Так, вот, смотри, линия любая. Вот я как раз и стала по линии. Хорошо. Руки повесили, хай руки висят. Все, руки висят. Так, ладно, все равно тут получается вот так, как запитянута правая лопатка, левая опущена. Вот так вроде еще ничего. Да, ну хорошо, садимся. Седать же есть? Да, есть. Ну, седаем. Опа. Ой. Что такое? Шатается. Кто шатается? Стул. Стул шатает? Хорошо. Угу. Сейчас померяем еще нормальное давление. 123 на 70. Это высоко, высоко. И 80 пульс. Ну, что нам делать? Ну, я себя нормально. Хорошо, чувствуешь нормально, так хорошо. Головные боли и части головокружения? Да нет. Шум в ушах? Да тоже нет. Сны снятся? Ну, конечно. Часто? Да ну не так, чтобы часто. А, редко, да? А, ну, бывает, да? Ну, понятно. Снятся, конечно, я псих, у меня все. Нет, они должны каждый день сниться. Это не обязательно их запоминать. Боже, я их не запоминаю. Нет, запоминать не важно. Это не важно. Главное, чтобы они снилися. Ты же помнишь, что тебе снился. Ну, не важно, что. А если они часто не снятся, значит, уже мозг не хватает питания. Ну, ладно. И со сном проблем нема. То есть, лягай, засыпаешь хорошо и просыпаешься, да? Да. Ну, и хорошо. Руки не имеют, плечи болят. У меня в прошлый раз не мило. А, нога, кстати, левая не мило. Вот это как начало оно у меня трошки щемить там десь. А, уже оно так нога, нога. И оно трошки начало, да, нога не мить. И сколько это происходит давно? Ну, с неделю десь. С неделю? Да. А это за коли? Ну, а это уже вообще, да. Хорошо. Воно ще ж думала, зарядку зробила, буду робити, и все, и нормально. Да. Воно не помогает. И мне в прошлый раз, когда я была в больнице, мне дали листовку такую, что треба робити, чтобы це шею не защемляло. Я робила зарядку, все было нормально, все хорошо. Ну, а це вже не помогає, наверное, я не знаю. Тут це ручна робота, кроме того, що з фізкультурою займатися треба, фізкультура, не без перегрузів. Це нормально, но тільки тут треба ще руки приложити, бо треба убрати міофасціальний синдром. Тут крепко видать миофасциальный синдром. Сейчас я понажимаю по точкам, шкала боли от 0 до 10. Понятно? Если будет десь в руки, чи в голову идти, чи в ноги, будешь казать. Так, значит, больше ничего, ни с ногами все нормально, ні, ні коліна не болят, ничего. Ні. А что ты кажешь, що, я кажу, все болит, и ты кажешь, все. Ну, как зашла, все болит. Спина болит. Спина, да. Спина шея, все болит. Да. Шея не болит. Ні, от шию я нормально шну. Хорошо. Вертаю, а оце... Хоча, хоча б шия нормальна, і то хорошо. Ну, зараз не провіримо, як хорошо. Що так? Ноль? Вообще нічого. Нічого, так.
Нічого. Нічого. Без валічок не пила? Ну, пила ще час назад. Ще час назад. Так це ж без валічок вже дійсно. Їй все одно болить. Якщо б не пила, ще душа б зараз би боліла. Там мені воно взагалі не помогло. А, не помогло? Ну, хорошо. Да, мені... Ось так що, ось тут напряжено крепко. Ну, воно може не боліть. Що так, не боліть? Та, ну, ну, не так, щоб скажу, що прям... А, так. Отут, да. Отут на двоєчку десь. От 0 до 10, оце ти окаєш, це двоєчка. От як двоєчка. Хорошо. Ні, тут нормально. А тут взагалі нічого. А от тут що? Там нормально. А от тут? Та теж нічого. А так. Ні, тут хорошо. Тут хорошо. А там не хорошо. А тут? Ні, тут не болить. І тут не болить. А от тут? І тут не болить. Хорошо. Ну це ж на безбавіще, може того і не було. Ну нікотори хвилин. О! Отут збові? Да. І безбавіще не було. А тут? Ні. Лєва сторона? Да. І це... лєва нога німіла? Лєва? Да, да. Лєва сторона затягнута все. І просто фізкультура вряд ли поможе. Надо поработати руками. А ви откуда вообще приїхали? Та ми з Нікополя. З Нікополя. Да. А ну, значить, треба буде, зараз я тут щось зроблю, а в Нікополі шукати. Та, ми там нікого вже немає давно, там ми переїхали сюди. А, повтікали туди? Да. Понятно. А ну-ка, повертай голову, раз. Тяне, не тяне? Ну, в ліву сторону, да, оце трошки. За пумного, куди бокове зріння достає. Ну, да, для себе. Так, для себе, і тут. О, і тут! Больно, так? Да? Да. Ага. А сюди ще больніше навіть хорошо. Стало. Вернее, ничего хорошего. А ну-ка лоб сюда ложим. Есть как положить лоб? Голова закрутилась? Нет. По рукам, по ногам ничего не пошло. Ну и хорошо. Ну, не нормально. А ну покрути головой, может лучше стало. Влево? Влево? Вот влево нормально, да. Пропустила. Я даже картину синюю вижу. То есть дальше поворачивается? А тут не пускай. А тут вообще не пускай. Не пускай. Да. А ну-ка вдыхать не легче стало? Вдихать нормально, видихать больно. То есть стало легше чуть-чуть? Чуть-чуть легше. Хорошо. Трошки, ну. Трошки, йди сюди. Сюди підходимо. Угу. І отак лягаємо. Руки отак? Ага, а ну ще вставай, встаєм. Ні, вставай. Як? Вставай. І лягай опять. Ні, руки немає, хорошо. А що отак? Та ні, нічого. Не больно? Ну, скажем, неприятно. Неприятно. Значить, тобі так не нравиться, так? Да? Не больно, але тобі так не нравиться. Ну, неприятно, так. Да. Хорошо, а отут що? Ні, тут взагалі немає. Так от ліва сторона, тут от мишця навіть більша, от це, ніж от це. Угу. А як я так стукаю, ногу віддає в ліву? Ні. Не віддає, ну вона напряжена крепко. Хорошо, а отак що? Тоже неприятно? Ну, чи приятно? Терпимо. Можна терпіти. А отак що? Вообще нічого. Так. Нормально все. Так. Та хорошо. Так. Нормально. Хорошо. Коліна не боліли, да? Ні. Ну-ка, ногу сюди. Раз. А отут що? Ні, нічого нормально. Так. Ну, неприятне ощущення. А ну-ка, ну, не больно. Хорошо. А отут? Нічого, отлично все. Ага. Ну, у правій більше неприємно, так? Ну, так, да, так. Да. Ага. Понятно. Хух, а ну вставай. Ой, слева тут. Ух, ща. Розігнулася, да? Да. А ну-ка, пробуй тепер дихати ось так. Ні, не можу. В общем, чуть-чуть легше стало, но не повністю. Да, йдемо сюди. Лягаємо так і будемо лежати. Тут навіть у тебе ліва половинка більша, ніж права. Вона більшу нагрузку приймає, вона більша розміром наш. Понятно? Що зараз? Може щось пішло? Ну, не, нормально вроде. Ну і хорошо, як буде таке, знаєш, що це теж від спини. Вставай. Бачу, стало легше. Ти ж піднялась хорошо? Ну, от піднялась хорошо, а стало воно все одно. Десь як наче. Ну так, да, хорошо, підходь. Все, не треба лягати. Лягати не треба, зараз будемо сідати.
ну, це да, да, ну, це, не, де, так воно не тільки там були, воно ж все було. Отут, да, да, аж під мишку отдає. Да, оце ж воно все затягнуте, витягує так руку з цього самого. І от, вложи отак руку, сюди так вложи. Зриви, що робиться, бачиш? Це все затягнуте, нажито все непосильним трудом, ось цю, бачиш, де. Больно? Так, да, боль. А щекотка? Слухай, щекотка це все одно, що боль. Ото в дітей щекотка, ото діти спазмірували. Тільки поробив, щекотка проходить. Спасибо. Так, а ну-ка, що зараз відбувається? Ну мені аж легше. Так а що, я ж казав, що. Хорошо. Хорошо, але все одно, да. Ще чувствується. Там побалю, конечно, оце іменно... Подівайся вже, братеньки, а так вообще не повипадав у тебе нічого. Дихати легше вже, да? І видихати. Да. Хорошо. Да. Залазим тільки на серединку стула, ставимо, ага, щоб не перевернули. І на животу так лягаємо туди. Так, сюди, туди голову. Да, да, да. Зараз буде смертельний трюк. Хорошо. Молода, ти дурна заскакувала. Ага. Так от я зараз дивися, я тобі зараз сфотографую, і настільки у тебе коротша нога, і по п'ятки, і по всьому. А ти подивися в дітей. Бачиш, ти зараз лежиш ровно. А я тобі зараз сфотографую і покажу, може вдасться вирівняти одразу. І таких дітей може бути запросто. Тільки ти вже сформірована, а вони ще не сформіровані. Якщо так буде перекос, це вже, значить, вони крепко спазмірувані, треба їх поправити, і може одного сеанса їх хватить. Поняла? Ж ти бігаєш, ти не носках. Ну ладно, давай я так. Я тобі ще так зараз зроблю. Ось проведу отак пальцем. Дивись, бачиш, по цьому пальцю тягну, ось сюди впирається. Угу, да-да. Знаєш, і ось ось п'ятка. У тебе навіть п'ятка виходить. От тепер дивися. Йолки-палки. Носки не виходить. Бачиш, як п'ятка виходить? Да, зараз да. Я покажу по носкам, бо я погано сфотографував. Дивися, де ця нога, бачиш? Да, да. І по п'ятки. Угу. Оця длинша. Да. Лева длинша. Да. Отож. Значить, права приймала більшу нагрузку і затягнула. Зараз я зроблю, і воно може зараз вирівнятися. А може і не вийде з першого сеансу. Зараз посмотрим. Ну, в основному виходить. А ну нога куди достає? Раз, все, дивись, вона стоїть. Ти хоч тяни її, хоч не тяни. Ну, да. Дві ладошки під 90 градусів. Ну, ти скажеш, так в мене ж тут м'ясо не дає, так? Звісно. А як далі стане? І ця так само. Отут вже все тяне. Бачиш? Так. Да. Воно вже укорочене. Тут так само. Оці мисці укорочені, хоч вони не болять. Понятно? Угу. Ой, забиті теж. Заспазміло. Ось ікри на болять отак. Ось, бачиш, ліва тут забита душа ікра. У мене діло в тому, що на лівій нозі варикоз. Це не варикоз, вона спазмірована більше. Так ото і варикоз із-за цього, із-за того, що спазм тут великий, воно задержує. Понятно? А зараз може нога ватна ставати, і що з нею відбувається? Нічого з нею не відбувається. У мене право, вона жувала, вона оніміла. Оніміла, бачиш? Та що коротше. Так. А нагрузку більше приймати цю нога виходить, вона ж забита дужче. Хорошо, а що зараз, нога ватна не стає? Ну, щось може з нею відбувається. Та ні, наоборот, хорошо. Хорошо, слухай, а ти розумієш, що це так, як ти не бачиш ноги і рук, ти розумієш, де те ноги, де руки лежать? Ну, звісно. Так, ніколи не розуміють, отак вже зв'язку втратили. А що краще, руки чи ноги? А і то надо. Понимаешь, лучше и то? Конечно, а что же? Значит, хорошо. Значит, связный потерян. Ты не бачила, что тут робиться. Діти вже не понимают, где у них ноги. Если не бачать, вони не понимают, где нога лежит, где рука лежит. Если бачать, понимают. Хорошо, ну теперь пробуем. Уже дальше нога достает. Ты чувствуешь, что она дальше? Да. Вот, бачишь? Ну все равно мало. А це ж тоже дальше, бачишь? Ну все равно мало. А ну-ка посмотрим по длине ноги.
уже рівніші, ну все равно чуть-чуть коротше. Сейчас, значить, так просто не получается. Перевертайся, тоді в кінці буде подивитися. Опа! А ну стоп. Да, перевертайся. Час. Перевертайся тоже буде. Ой, божечки, ой, хай. Бабушка, бачиш? Та страшне. 35 года, ти як бабушка. Колись. Ну так отож. Отушо. Щекотно і не нравиться. Ну так, да, конечно. А тут? Ні, тут нормально. Отут не нравиться. А отушо? Ні, там нормально. Бачиш, права сторона. Та що коротше. Так. А ну куди нога йде? Раз. Не треба сюди. Все, далі не йде. Вона должна... Сало не дає. Та це не сало, вона должна отак йти. Це отут спазміроване, тазове дно затягнуте. Ну, а ось сюди як іде. Дуже мало. Це хорошо, що вона може не підніматися так, як у тебе вона піднімає. Значить, ти тут ти її розтягувалася, і що? Ні, я ногу нормально закидую. Я на стіл спокійно на кого-то. Та я не бачу, що ти закидуєш нормально ногу. Тільки отак, як зігнута, не йде. А зігнута не йде. А то, що тазове дно затягнути. За цього можуть кісти, поліпи будуть, фіброми, міоми всякі. Запори за цього. Слухай. Мене так лякає. Щоб знала, що якщо буде щось по-женськи, це за те, що тазове дно затягнути. Причина позвоночники і мисця, тому що їх виріжуть, наприклад, там поліпи лишиш, а вони опять появляться, тому що затягнути. Ось напряжена вся нога в тебе. Вона напряжена. Ти що, не можеш її розслабити? Ну, це я розслабила. Це ти розслабила? Так. Да. Що знову? Ставимо. Тут не больно тобі? Ні, там нормально. Знову нічого не відбувається. Не ватно воно нічого. Ну це в пальцях, я ж кажу, в пальцях як, ну, от. Щось прийшло. Холодні і все. Ага. І тобі. А от так, підожди. От тут мамон. Мамон. Так, не больно, не наростає? Ні, нормально. Так. А тут вообще нічого. А. Тут нормально, а тут вообще нічого. Значить, тут щось... нормально, ну нормально, а тут вообще нічого. Мені не треба нормально. Треба казати, що від 0 до 10. А ну тут на одиничку десь, а тут вообще на 0. А, тобі як от ти айкала була, тільки двоюча. Ти з цифрами не дружиш. Я понял. Я просто почущаю. Тут нормально, а тут зовсім нормально. Як звати забуду? Віка. Віка, от ти молодець. Запомнила, як тобі там було у паху ненормально? Так, да, отут було, ну тут було больно. Хорошо, а от так що? Ні, тут нормально. Нормально. І тут вообще ну, не болить ні. А отут? Ой, отут болить. Ага. На восьмерочку. А тут? А тут одна. Ну, і тут хорошо. Нормально. Тут на троечку где-то. Ага. Даже тут на троечку. А там? Да, там болит. Ну, уже воспалилося і там. Ой. Так от дивися, ми просто погладимо так живот. Кома в горлі не буває? Ні. Хорошо, як буде кома в горлі. Знаєш, що це теж. Із-за спини, із-за шейного діла, тому що він жити людям не дає. І тоді починають щитовідку вирізати, хелікобактер лічити. А кому як буде, так і буде. Понятно? І якщо щелюсть буде хрустити і погано відкриватися, знаєш, що це теж з шейного діла. Тому що починають там казати, прикус поганий, треба операцію на челюсті робити. А ну-ка вище лягай. Ще. Щоб я на хворі не стояв. Що, вже легше тобі переворачуватися, ну, тобто підніматися стало? Ну, так, чудо. Уже. О, так нормально? Так, да, на бок положи голову. Ось натягнута, де струна. А отак горе нічого не шевелиться там. Як хочеться зробити? Ну, тут, так, да, як. Оце ж ком рядом. Понятно, якщо він тебе появиться колись, знаєш, що це із-за шиї. Тому що в больниці це не лічиться. Про це проблема в шейному відділі. Я тут тільки цю мису зашевелив, він зразу з'являється. Значить він рядом. Хорошо. А ну давай другу сторону. Це не так натягнуто. А як цю роблю? А тут не появляє? Ні, тут хорошо. Бачиш, права значить, сторона дужче там на шиї спазмірована, чи вліво. Та ну, звісно, хочеться, щоб воно ж не було. Що так, больно? А тут з лівої сторони. Ага. А якщо я дивлюся, не треба голову піднімати, якщо не треба. Якщо я так роблю, прилив якийсь іде в голову. Угу. Ой, аж мурашки побігли. Ну, мурашки мурашками, як наче краник відкривається.
Ты ж як начал в голову щось пішло, да? Чи ні? Хорошо так. А воно, якщо мурашки йдуть, то воно ж везде йдуть, і на голові теж. Да, я говорю, кроме мурашек нічого не йде. Вроді ні. Як може чувствуєш, що кров пішла, як типу ого, так і ще щось. Нічого? Трошки, так. Да. Як... Не знаю, як. Щось пішло, але я не можу поняти. Не можу описати, так. Да. Описати. Значить, це говорить о тому, що стягнути. Як аж в вухах трохи аж. От уж. А шума в вухах не було раніше? Ні. Дивись. Тільки дзвін. А шум це не дзвін. Ну, дзвеніло вуха. Ну да, ну так. Ну, воно рідко? Ж... Дуже. Дуже рідко. Да. Ну, чепуха. Ось все, пробуй тепер, де тобі не нравилось. Сильніше в два рази давлю. Що? Ні, не болить. Тут взагалі не болить. Ага. І тут не болить. Тобто вже тобі тут нравиться? Так, да, вже нормально. І навіть не лоскот на то, що. Да. А отут? Ні. Бачиш? Ну завтра, може, і перед. А може не буде. Якщо не буде, значить ти повезли. На живот? Так. Да. Ой. Так! А, уже ні, як молода. Перевертається, стало легше, так? Да? Так, да, так. Да. А ну-ка, зараз я ноги подлинні подивлюся. Ні, все одно чуть-чуть більше. Не виходить, не затягнута ти крепко. Що я за 2 секунди щось зроблю, роблю, вона вже легше їй стала. Переживають за тебе ж. Ну, це понятно. Думаю, це брат пішла, що він з неї там робить, да? Ну, я ноги, прямо зараз чувствую. Ноги рівніше стали. Що я прямо зараз чувствую, що от з правої сторони нормально, а от ліва якось натягнута наче. Так от ось затягнута, як ти хочеш? Воно за моментально затягує, якось міститься. Спину зроблю отак. Да. З правої нормально. Воно укорочене, укорочене і раніше було, просто тепер воно вже закотилось так, що ти просто махнула, воно смістилося. І вже на місто не може стати. І зразу подається імпульс, організм включає защиту. Держать те місце, не допустити, щоб більшого сміщення. Понятно? І зразу затягує. От ми зараз його розтягуємо потихоньку. Легше стає, але повністю зразу так не відпустить. Мишці повинні ще відпускати. І завтра вже повинно бути ще легше. Якщо не зміститься, опять. Якщо зміститься, значить легше не буде. Ну воно може і так. Зараз легше стати наполовину і держатися так. Може голова почати боліти, не боятися. Якщо поболить, поболить, перестане, нічого. Якщо труситиме, все одно потрусить, перестане. Це говорить о тому, що не порядок. Це перші сеанси трусить. Поколдували немного, поняла? Пошаманили. Так. Ну що, давай на ногу. А ну стоп, лежи. Зараз я подивлюся, що по ногам. Так от зараз ти фотографіруй, і ти дивишся на носочки, ноги вирівнялися. Ну, їх може буде ще перетягувати завтра, а може і не перетягне, як ти повезе. Ну, я думаю, що тебе крепко там затягнути, може перетягнути. Поняв? Ого. Ну, дивися по пальцю. О, да. О, да, бачиш? Отак і в дітей може бути. І за цього сколіоз, за те, що нога одна коротша, одна длинніша, це значить, тут вже якась сторона дужче затягнута, то вже починається сколіоз. І поки не смалі, треба лічити. Просто один раз поправити, і сміщення уйде, і не буде. А може в них і нема сміщення, можна, треба провірити. От положиш отак, подивися, потім отак поставиш, отак, і оці зазори подивися, щоб одинакові були. Угу. От ото. Я поняла. І подивися тут. Чи може шия наклонена, може затрапиться одна більша, одна менша. Помиш там по лопаткам подивися. Угу. Якщо таке тільки є, значить до мене я поправлюсь, зразу легше стане, підрівняється з одного сеансу. Може. Ну, основного старого сеанса рівняється, якщо не сильно затягну. Вони ж малі. Ну, так. Да. Скільки? 9 і 11. Ну, отож, подивися сама. Угу. Тут
потом, если что, привозишь. Встаем, вставай так вот на этот самый. Так. О, так ты уже дивись, как сглазишь. Опа. А ну. Фух. Легше стало? Да. Хорошо? Да, набагато легше. Можешь? Я уже спину вогнув держу. Уже можешь спину стоять? Уже, уже, да. Вдихаєш, а не пробуй. Видихай. Нормально. Чувствується, що, ну, що там неприємно, що є щось, чи було, да. Що неприємно, але не болить вже. Хорошо, так. Сідай. Нема острої. А ну достань по лінії, я ще подивлюся. Ага. Та йому трапецію так швидко не підтягне. Хоча воно вирівнялось, тому що, видать, нога коротша була, і тут тоді була різниця. Тепер одинаково. Бач, садись. Трусить перестав? Ну вже трошки легше, да. Ну ще не перестав? Ну ще так. Ну дивися. Чувствую, я що... Я тобі зараз покажу. Покажу ну, фокус. Ну не так. Фокус, дивися. Як перестає труси. Лише рука. Просто так робимо, дивись. І тебе вже не трус. Да. І руки аж відпустило. Бач? Тут треба так держатися. Чоловік у стаж, поняв? Ага. Ти дуже важко ходить, ну так. То реакція така проїздить. Лоб сюди ложи. Нічого не закрутилось? Ні, не закрутилось. Тільки коли верх тягнули, оце ж опять в сторону. Ну там, там же ж воспалительний процес, от воно вже пройшло, менше болить, то все одно чувствується. А не попробуй головою, легше стало крутити. І далі стало поворачуватися, я бачу, поза знову. А та сторона? І все. Ну і все, бач, ти не могла ту сторону повернути. Угу. Ну так хорошо. Больно дуже було, а зараз, ну, чувствується, ну вже... А ну-ка вставай так і лягай тут на... Підход до стола. Підход до стола, сідаємо, давлення помірно. Угу. Перестало трусити? Так. Да. Вже хорошо. Бачиш, полезно держатися на щось. Ти треба знати. Тренуватися. Да. Потому що крепко ти затягнув, ти себе допахаєш, убиваєш. Хорошо? Хорошо, вже руки піднімаю. Да. А ти не могла роздіватися, понятно? Так, так. Ще чоловіку надо.